Не можемо про це змовчати. Довели до інфаркту жінку, яка прийшла за покупками в столичний супермаркет. Охоронці магазину запідозрили пенсіонерку в крадіжці. Аби перевірити це, затягнули її до своєї підсобки і тиснули психологічно, так переконує жінка. Чим закінчилась ця історія, дивіться далі. Наступний конфлікт розпочинався ось тут, на касах. Жінка розрахувалась за зроблені покупки, а далі вирішила перепочити в кафе. Випивши чай, вже збиралась йти, але не встигла, бо її вивели силоміць. До мене підскакують два охоронника. Зі словами, ви не оплатили покупку, хапають мене за руки з двох сторін і тягнуть. Наростає паніка, я вже розумію, що мене стукає в голові, тиск підвищився, мене серце вже колотиться. Сказала охоронцям про хворе серце, кардіостимулятор і проблеми зі спиною через пошкоджені хребці. Такі не зважали, стверджує пенсіонерка. На мене тягнули як худобу, як мішок з картоплею. Охоронці, схоже, сприйняли за вкрадений. Ось цей пластиковий вішак, показує пенсіонерка. Пояснює, з нього для хворої спини змайструвала бандаж. Оце їм показали, вони, ми вас виведемо через службові двері. Повибачались? Я не пам'ятаю. Мене настільки вже переклинуло все, ці всі події, цей тиск і так далі, і так далі. Я не пам'ятаю. Вже наступного дня родичі застали жінку у напівпритомному стані. У них була пам'ять пропадала, у неї руки тремтіли, запаморочилась голова. І ми тоді зрозуміли, що ні про яку поліцію не може йти мова. В першу чергу до лікарів. Пішли до лікаря і вже виявилося, що в мене попередній діагноз інфаркт міокарда поповний. Охоронці супермаркету у тій конфліктній ситуації поводились неприпустимо, переконує зять пенсіонерки. Їй було зле, їй було погано, вони не викликали швидку, вони їй навіть не дали попити водички. По-друге, це позбавлення, незаконне позбавлення людини свободи. Вони її викрали, вони її затягли в приміщення, незаконно там отримували, позбавили волі. Вони незаконно зробили обшук. Отож, через день після інциденту пенсіонерка написала заяву до поліції. За даним фактом було розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство. Санкція даної статті передбачає штраф або арешт на строк до 6 місяців або обмеження волі на строк до 5 років. Як мають поводитись із покупцями, до яких є питання, розповідають охоронці супермаркету, де трапився інцидент. Ваші дії? Ні, прийти доброго дня. Там все, я вибачаюсь, можна, будь ласка, чека. Покажіть, будь ласка, чек на даний товар. Це права покупця, який має право відмовитися, не показувати чека. Ми маємо викликати наряд поліції. Наразі у супермаркеті триває службове розслідування. На час службового розслідування співробітники, які причетні, будуть відсторонені. Якщо з'ясується їх провина, звичайно, вони будуть притягнуті до відповідальності. До з'ясування всіх обставин ми готові надати будь-яку допомогу потрібну нашій клієнтці. Нам дуже прикро щодо цієї ситуації. Та жінка і її родичі на пропоновану допомогу не пристають. Все, що ви можете зробити, допомога, якщо ви дійсно готові, це надати нам відеозаписи. І вона сказала, що відеозаписи втрачено. Шановні глядачі, якщо, можливо, хтось в цей час розплачувався на касі з 17 до 5, десь в районі 17.50 12 числа, можливо, ви бачили цю ситуацію, позвоніть, будь ласка, тому що будь-який з вас може бути на моєму місці. Ще більше сюжетів дивіться на нашому YouTube-каналі. Оксана Опришко, Олександра Скевич, Олег Борщ, телеканал «Київ».